іноді збудувати нове набагато легше, ніж повернути старе. Мешканці будинків на розі вулиці Рюміна та проспекту Центральний взялися за відновлення огорожі, яка раніше захищала їх двір від сторонніх осіб. Що з цього вийшло, дізнавалась Вікторія Чернявська. Ворота з цього подвір'я зникли десь у середині бурхливих 90-х. Наразі вже ніхто не може з точністю сказати, хто у цьому винен. Чи їх знесли місцеві підприємці, аби не перешкоджали відкриттю магазинів, чи винахідливі миколаївці крадькома здали конструкцію на металобрухт. Але до цих пір ворота-привид значаться на планах міста. По проєкту, во всіх учреждениях на проєкті, на плані міста ці ворота стоять, стояли і будуть стояти. Ми вирішили відновити ці ворота. Ми зібрали деньги своїми силами, без допомоги магазинів і предпринимателей, ЖЕКов і так далі, тому подобне, да, то есть повністю своїми силами. То есть это опять же гласить о том, что большинство квартир за эту установку. Відновлення воріт спричинило конфлікт між мешканцями будинків та власниками двох магазинів неподалік. Підприємці запевняють, зведення конструкції шкідливе для бізнесу та цілком незаконне. Они нарушают земельное законодательство, они нарушают законы о частной собственности, законы о предпринимательской деятельности. Значит, будем подавать в суд и добиваться решения суда в правовом поле, чтобы признать эти действия незаконными и требовать компенсации понесених убитків і демонтажа цих конструкцій. Мешканці у свою чергу демонструють документи та дозвіл на відновлення воріт. Люди скаржаться, через відкритий доступ до прилеглої території та сусідство із центральним ринком подвір'я перетворюється на смітник, безкоштовну стоянку та місце зустрічі для бомжів і наркоманів. И постоянно с этими стаканчиками из-под кофе садятся на скамеечки. Весь двор, вот пройдите и посмотрите, вот, вот этими большими стаканами заброшенными. Не убирается. Дворники, вообще дворника практически нету. Приходят там какие-то изредка, поубирают и все. Двор грязный, самый грязный. Туалет тут, пройти посмотреть, в каждом углу там ужасно, что творится. Детям вообще невозможно ребенка взять, отпустить, чтобы он на детской площадке поиграл. Наразі мешканці будинків вже загородили територію та розвертають всі чужі машини. Власники ж магазинів причаїлися, чекають відповіді на подані скарги та підраховують завдані збитки. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.